Вітаю! Подивіться, ну, ось на цю решітку. Не соромтеся, активно ведіть поглядом по перетинам білих ліній. Ну як? Темно-сірі плями на перехрестях вже з'явилися? Це так звана ілюзія решітки. Оптична ілюзія вперше описана німецьким фізіологом Лодімаром Германом у 1870 році. У класичному варіанті ілюзія проявляється в тому, що місця перетину ліній білої решітки на чорному тлі сприймаються як такі, що мають сірі плями. Вони зникають, якщо дивитися безпосередньо в область перетину білих ліній. Так само, як ефект Трокслера. І ілюзія Чабба. Секрет сірих плям Германа ховається у роботі гангліозних клітин сітківки. Максимальне подразнення рецепторів відбувається саме в місцях перетину білих ліній. А через ефект латерального, тобто бічного, гальмування – збудження рецепторів периферійного поля зору зменшується, і боковим зором ми сприймаємо ці перетини як темні. Якщо решітка зображена світло-сірим кольором, а місця перетинів помічені білими колами, це значно посилює ефект. Ось такі вони, ігри нашого розуму. До нових ілюзій! Далі буде!